19:20 на годинниках. Ви з 24-м каналом. Бажаю всім здоров'я. В студії працює Владислав Новіков. Поза кадром вся наша команда. І ми розпочинаємо наш ефір. Будемо говорити про події сьогодення. Звісно, аналізувати ці події з нашими експертами, яких будемо вже долучати впродовж цих двох наступних годин. І знову-таки говорити про різні речі на порядку денному нашому. Це військова справа, геополітична справа, все, що там відбувається, останні заяви Путіна щодо типу якихось там переговорів чи миру, зустрічі Сі Цзіньпінем, те, що було сказано або не сказано, ті варіанти між рядків, які ми з вами читаємо за допомогою експертів, все це буде далі, тому що там насправді є про що поговорити. Ну і поки ми будемо доходити до всіх цих історій, і історій в тому числі і військових, заяви нашого президента щодо контрнаступальних дій, давайте поговоримо про новини поточні, які, от, наприклад, стосуються грошей. До місцевих бюджетів надійшло на 40 мільярдів більше, ніж торік. У першому півріччі 2024 року до загального фонду місцевих бюджетів надійшло 208,7 мільярдів гривень, що на 40,4 мільярда гривень більше, ніж у першому півріччі 2023 року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Як йдеться в повідомленні, основними доходами загального фонду місцевих бюджетів у першому кварталі були 115,4 мільярди гривень податок на доходи фізичних осіб ПДФО, 33,5 мільярдів гривень – єдиний податок, 18,5 мільярдів гривень – плата за землю, 14,3 мільярдів гривень – податок на прибуток підприємств приватного сектору економіки, 12 мільярдів гривень – акцизний податок, 4,7 мільярди гривень – податок на нерухоме майно. Приріст доходів загального фонду місцевих бюджетів до такого ж періоду 2023 року зафіксовано у таких областях. Миколаївська – 30,5%, Вінницька – 27,8%, Закарпатська – 27,6%, Київська – 27,3%, а також у місті Київ – 35,8%, розповіли у прес-службі. У міністерстві пояснили, що збільшення доходів у цих областях пов'язано, зокрема, з тим, що у ці регіони перемістилися здебільшого внутрішньо переміщені особи та бізнес із територій, де ведуться або велися бойові дії, або з територій, які були чи є тимчасово окупованими Росією. Відповідно, найменший показник доходів виявлено в областях, де проходять активні бойові дії – або території яких були чи є тимчасово окупованими Російською Федерацією, зокрема в Донецькій, Запорізькій, Луганській та Херсонській областях. Завдяки швидкій адаптації до воєнного стану підприємств, органів державної влади та місцевого самоврядування вдалося забезпечити збільшення доходів загального фонду місцевих бюджетів на 24% у порівнянні з першим півріччям 2023 року. Йдеться в повідомленні. Тож, друзі, маємо такі новини економічного характеру. Позитивна новина в тому сенсі, що є певний приріст. Знову ж таки, економічна ситуація в країні, вона не складається тільки з цієї новини. Є також і позитивні, і негативні, і нейтральні новини. В цьому контексті також будемо намагатися розглядати все по поличках. Тож, слідкуйте за 24-м каналом. Будемо збирати всі ці економічні новини і також транслювати їх, пояснювати за допомогою наших експертів, економістів, які допоможуть розпізнати ситуацію. Це насправді не єдина економічна новина. Будемо повертатися ще до подібних, про те, що відбувається в цьому векторі розвитку нашої країни. Ну, а поки давайте поговоримо про інше, про те, що я вам вже анонсував. Це стосується Путіна і його візиту в Казахстан. Незручний трошки він видався, але деталі давайте спробуємо розпізнати. Путіна в аеропорту Астани зустрів прем'єр-міністр Казахстану. Рано вранці вчора Путін прибув до столиці Казахстану для участі у саміті Шанхайської організації співробітництва
Основні заходи відбудуться саме сьогодні. А в перший день на інформаційному полі явно домінувала китайська сторона. Як це було? Давайте послухаємо. Значна за своїми розмірами китайська делегація на чолі з головою КНР Сі Цзіньпіном прибула до столиці Казахстану одразу на 4 величезних авіалайнерах «Боїнг», раніше за інших представників країн-учасниць ШОС. Пов'язано це з тим, що лідер Китаю фактично об'єднав свій державний візит до Казахстану, який розпочався 2 липня з участю в саміті Шанхайської організації співробітництва. З цієї причини президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв особисто зустрів Сі Цзіньпіна в Астанинському аеропорту імені Нурсултана Назарбаєва. А ось лідери інших країн-членів ШОС таких почестей не удостоїлися. Усіх їх, включно з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом або прем'єр-міністром Пакистану Шабхазом Шаріфом, як зрештою і прибулого до Астани, ледь не слідом за головою КНР увечері 2 липня президента Росії Володимира Путіна біля трапа літака незмінно зустрічав глава уряду Казахстану Олжас Бектенов. Цікаво те, що цього разу казахстанська преса майже не звертала уваги на російського президента. Він перебуває явно у тіні свого китайського колеги. Досить подивитися на повідомлення провідних засобів масової інформації Казахстану, які відстежують практично кожен крок Сі Цзіньпіня та членів його команди, причому без жодного критичного зауваження. Зазначається, що Китай став найбільшим торговельним партнером Казахстану. Товарообіг між країнами торік сягнув 41 мільярд доларів. Для порівняння, товарообіг Росії та Казахстану у 2023 році становив 30 мільярдів доларів, а казахстансько-китайська дружба міцна як ніколи. Цитую. «Наші відносини з Китаєм засновані на принципах добросусідства, дружби і вічного всебічного стратегічного партнерства. Хочу підкреслити, що ми розглядаємо їх як спільні цінності та єдину позицію двох країн», заявив на брифінгу для ЗМІ, який відбувався в Астані президент Казахстану Токаєв. Схоже, що Сі Цзіньпін підтримує прагнення влади РК йти на максимальне торговельно-економічне і, ймовірно, навіть політичне зближення з Піднебесною. Ми будемо здійснювати ефективну взаємодію в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». Поставлено нову мету – подвоїти товарообіг у найкоротші терміни. Будемо активно реалізовувати дорожню карту за програмою торговельно-економічного співробітництва. Прискоримо будівництво Транскаспійського міжнародного транспортного маршруту і третьої транскордонної залізниці між нашими країнами, зазначив голова КНР, крім цього повідомивши, що його країна підтримує вступ Казахстану до БРІКС. Взагалі, китайський лідер у перший день саміту ШОС у буквальному сенсі був на розхват. Крім участі в переговорах з Токаєвим і відвідування організованих казахстанською стороною чисельних заходів, він встиг зустрітися з президентом Узбекистану Шавкатом Мірзоєєвим, Азербайджану Ільхамом Алієвим і Киргизстану Садиром Жапаровим. Ближче до вечора, 3 липня, знайшов Сі Цзіньпінь і час для бесіди з Путіним, який, судячи з повідомлень російських ЗМІ, також провів цілу низку зустрічей з президентом Монголії Хурелсухом, турецьким президентом Ердоганом і лідером Азербайджану Алієвим, а також із прем'єр-міністром Пакистану Шаріфом і президентом Казахстану Токаєвим. Саме на зустрічі з Путіним Сі Цзіньпінь зауважив, завтрашній саміт в Астані стане найважливішою подією Шанхайської організації співробітництва цього року. Готовий провести найбільш ґрунтовну розмову з вами та іншими нашими колегами на тему зміцнення ШОС. Я нагадаю, що вся ця історія, вона достатньо цікава тим, що Білорусь, яка раніше мала в цій організації, в ШОС, статус спостерігача, вона тепер стала 10-м учасником організації. На полях саміту ШОС в Астані Путін провів зустріч з лідерами низки країн, зокрема і з головою КНР Сі Цзіньпінем.
Учасники Шанхайської організації співробітництва ШОС на саміті в Астані в четвер, 4 липня, підписали документ, згідно з яким Білорусь стала повноправним учасником організації. Білорусь виконала необхідні процедури на шляху до повноправного членства в Шанхайській організації співпраці, оголосив президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв. Він привітав правителя Білорусі Олександра Лукашенка, якого на Заході називають «останнім диктатором Європи». Ну, цікаво те, що от вся ця історія, пов'язана з Лукашенком, вона виглядає таким чином, що саме Білорусь, Лукашенко, вони переходять на якийсь новий етап співробітництва. Не просто там десь з-під когось, а вже на рівних. Чи грає це на руку Путіну? Ну, скоріше, ні, ніж так. Але все ж таки, давайте про все це і не тільки будемо спілкуватися з нашими експертами. З нами на зв'язку вже Іван Ступак, колишній співробітник СБУ. Тож дочекайтесь за декілька секунд. Пане Іване, бажаю здоров'я. Вітаю, дуже дякую за запрошення. Дякую, що зголосились. Ну і перш ніж говорити про ШОС, Білорусь, Росію, Казахстан і Путіна, давайте поговоримо трошечки про нашу ситуацію. Я буду посилатися на заяви, слова нашого президента, який пояснив, чому зараз не відбувається контрнаступ Збройних сил України. Він був на інтерв'ю для видання Bloomberg, зазначив низку фактів. Ці факти, вони радше говорять про проблематику наших партнерів і їх рішення, а точніше те, як ці рішення виконуються, виконуються вони невчасно, і, як каже президент, що графіка він не знає, ніхто не знає, і, на жаль, це найбільша трагедія для цієї війни, що між рішенням і реальним фактом проходить дуже багато часу. Щодо контрнаступу, наш президент сказав, ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії, нам сьогодні треба захистити те, що в нас є, ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Сьогодні її немає. Логіка достатньо проста. Але раніше ми цю логіку так яскраво не спостерігали. Мені цікаво те, от як би ви пояснили для наших глядачів цю риторику, що змінюється не тільки зі сторони риторики, а й конкретно з військової точки зору, що змінюється? Ну, дивіться, президент каже про те, що не вистачає зброї саме на, ну, на великі контрнаступальні дії. Їх там за всіма розрахунками повинно бути там, ну, в рази більше. Ну, там є спеціальні розрахунки, скільки повинно бути. Тобто, ну, її зараз, ну, цього кількості просто немає. Так, надходить зброя від там Сербії, ну, не напряму, звісно. Там чеська ініціатива надійшла, американська, ну, частково американська зброя. Цього вистачає для того, щоб хоч якось зменшити коефіцієнт між Україною та Росією. Ще буквально два місяці тому співвідношення по пострілам було наступне, що казали. 1:7 на кожен один український постріл приходилося 7 російських. Зараз це 1:3,5, можливо, трішки вже менше. Але для того, щоб почати якісь там великі наступальні дії, треба мати великі-великі запаси цієї техніки, боєприпасів, амуніції, людей, підготовлених, навчених. На жаль, Російська Федерація цими наступальними діями на півночі Харківської області, так, вони не змогли досягнути успіху, підійти до Харкова, наші військові не дозволили. Не дозволили їм перерізати сполучення з Куп'янським маном, але досягнули буквально мети, розтягнули наші війська. На жаль, от змушені були забрати наше командування, різні підрозділи з різних напрямків, ті, хто був на ротації, не підготовлені там до укомплектування і відправити їх в режимі на Харківщину туди. Тобто, на жаль, ось та історія не дозволяє нам мріяти, що про якісь там великі прориви. Тобто зараз мета така – зупинити посування Росії. Ще трошечки в нашу внутрішню політику, але яка безпосередньо стосується нашого життя. Як повідомляє РБК Україна, мрія президента – закінчити війну перемогою і піти. Про це каже соратник Зеленського, як нам кажуть, що це –
начебто каже джерело в оточенні глави держави. Я процитую: якщо більшість вважатиме, що ми програли, і Зеленський у цьому винен, він не піде на вибори. А якщо більшість вирішить, що ще нормально з війною все закінчилось, могло бути гірше, нормально вирулило, тоді так, піде. От хотілося б також ваше пояснення щодо цього, бо ну складна конструкція. Не дуже зрозуміло, чому ці новини з'являються з посиланням на когось. Ну, таке собі. Але, знаєте, ці питання, вони важливі, люди звертають на них увагу. Тому правильно проартикулювати і правильно ну, направити, щоб було розуміння, що ми бачимо, для чого ми бачимо, як це сприймати. От як ви це сприймаєте? Ну, ця ось фраза «вирулили» і не в. Як там, не втратили багато, да, останні, як і ціпка фрази цієї? Ну, нормально вирулили, да. Нормально вирулили. Особисто роблю припущення, особисто моє припущення, що, ну, судячи по риториці, то, можливо, це десь і джерело, можливо, в оточенні президента, можливо, десь в офісі президента, можливо, так і вбачається. Що мається на увазі вирулили, що не втратили більше, ніж могли втратити. Втримали настільки багато, наскільки було можливо. Ми розуміємо, який сильний супротив, наскільки велика Російська Федерація. Так, вона довга, так, є там ресурс, так, проблемно набирається, але він є. Так, є Вітавосі, Вісі, Росія, Іран, Північна Корея, ну і частково там десь хоч за дужками Китай знаходиться, які, ну, і вони допомагають воювати проти України, там рішучості більше, ніж у всього західного світу. Тому зараз наша мета не втратити те, що в нас є, зберегти, наскільки можливо це, те, що в нас є, відходити, відступати і берегти наші збройні сили, причому при тому наносити максимальну втрату Російській Федерації. Тобто, ще раз, якщо мислити дуже геополітично, то Я розумію, це звучить дуже цинічно, дуже неприємно, але за 10 років війни з Російською Федерацією, як десь активно, десь не дуже активно, втратити 20% території – це, ну, не є великою втратою. Ну, якщо так, дуже-дуже глобально. Так, я розумію, за цими словами є десятки, більше, велика кількість людських втрат, прямі втрати, непрямі втрати, втрачене майно, знищена економіка. Але згадайте, будь ласка, ще там років 15 тому Російська Федерація претендувала на те, щоб бути гегемоном у всьому цьому азійському, євроазійському просторі і кидати виклик Сполученим Штатам. Зараз про це мова не йдеться. Тому ще раз, 20% території за 10 років, я не думаю, що це велика-велика втрата. Фінляндія так, свого часу втратила 20%, але змогла сконцентруватися і зробити нарешті території такий парадайз, куди зараз намагаються на повзанках, не знаю, підводним плаванням займаються російські перебіжчики, намагаються туди потрапити, правду неправду отримати фінський паспорт і жити в фінському цьому, як вони кажуть, загніваючому заході, але не повертатися до Китаю. Угу. Про Китай ви згадали, давайте трошки розкриємо цю тему, бо вона, ну, скажімо, дійсно достатньо смачна тим, що є певна залежність, яка вже вибудувалась у Росії до Китаю. Китай допомагає, ну, оскільки розуміє, що він має там свої якісь плюси. Тут ми бачимо саміт ШОС, на якому, в принципі, там були всі ці лідери. Але от я згадую, там, як раніше там Путіна зустрічали, ще до 2014 року, всі так чекали з деякою мірою стремтінням, а що ж він скаже, як він там подивиться. Зараз вже його там особливо ніхто не зустрічає. Казахстанські ЗМІ так, ну, типу, ну, приїхав, ну, окей, там, десь він був. А от Сі Цзіньпінь, і давай про Сі Цзіньпіня розповідати. Точно так же, ну, знаєте, така рядова лошадка приїхала, якщо так підсумувати. Ну, може, я не правий, мене може виправити. Але, да, але тут ще й до всього цього, до цієї залежності, серйозної залежності, долучається ще історія з Лукашенком, який виходить на новий рівень, якого піднімають на новий рівень. І тепер він не просто спостерігач ШОС, а він вже рівноправний там учасник цього процесу, що теж, в принципі, не дуже сприяє для росіян в умовах цієї залежності. Що ми бачимо, як це розуміти? От хотілося б, щоб ви нашим глядачам пояснили.
Давайте спробую пояснити. Дивіться, я не є фахівцем в економічних питаннях, але спробую поділитися своїми частковими знаннями цієї тематики. Лукашенко не має вибору. Просто no way out, немає виходу. Він суцільно, він Білорусь залежить від Російської Федерації. За результатами 2023 року майже на 70% білоруська економіка залежна від Російської Федерації. Ми це розуміємо. І це змушує його підштовхи останні 2,5 роки просто таки гастролювати у вигляді кримські музиканти до Китаю, до країн Африки, в Росію взагалі він як на роботу їздить. Російський губернатор до нього приїздять. Він намагається налагодити цю співпрацю, бо залежність шалена, санкції тиснуть. Дійсно, дуже важко. І вирулювати економіку неймовірно складно. Російська Федерація, в свою чергу, теж залежна, але вже від Китаю. Нагадаю вашим поважним глядачам, що за результатами 22-го Російська Федерація та Китай натопували товарообіг на 190 мільярдів американських доларів. Це вже збільшився він за 22-й рік, коли вони почали переорієнтовуватися на Китай, 190 мільярдів. За 23-й рік товарообіг вже 240 мільярдів американських доларів. І, звісно, росіяни скуповують в Китаї все, що можливо і неможливо, починаючи від товарів побутового вжитку, закінчуючи мікроелектронікою, компонентами до якихось військової снарядів, ну і так далі, і так далі. Тобто залежить від Китаю. Окей, так, Білорусь стала повноправним членом цієї шахтарської організації співпраці. Ну, особисто не скажу, які там вигоди для Білорусі це дає, відверто. Можливо, економісти побачать, але в білоруській пропаганді це взагалі приноситься як просто неймовірно. А ви бачили, як зустрічали нашого першого? А ви бачили, як йому руку потиснув Сі Цзіньпінь? А ви бачили, коли він спілкувався Ердоган і сказав: Лукашенко, ти класно виглядаєш. І це просто такі підстави для того, щоб показати, який їх перший найкласніше, найкрутіше. Хоча факту, чесно кажу, я не бачу якихось там великих просувань, якихось великих-великих здобутків. Тому ось поки що на цьому етапі воно все зупиняється. Але ще раз, Росія дуже залежить від Китаю. І, до речі, вчора було інтерв'ю від президента Фінляндії, де він прямо висловив свою думку і каже так, що одного дзвінка китайського лідера російському диктатору було б достатньо, щоб зупинити цю війну. Ну, я вже перефразую і скажу так, що можливо, може не зупинити війну, але на там вдвічі або втричі зменшити інтенсивність ведення бойових дій. Але поки що, на жаль, у очільника Китаю немає такого бажання. А у очільників Сполучених Штатів є таке бажання зателефонувати в Китай, щоб Китай зателефонував в Росію? А тепер дивіться, це питання, а що ти мені даш за це? Це нормальна історія, коли, ну, давайте так, кожен з нас людина, у кожної людини є там певні слабкі сторони, сильні сторони. Якщо ми почуваємо себе сильними, то ми не будемо там щось робити, поки нам не стане це цікавим. Тобто нас треба зацікавити перспективою чогось або реальністю отримати чогось за свою дію або за свою бездіяльність. Так само Китай очікує якоїсь великої смачної пропозиції. А що йому буде смачного, цікавого, вигідного за те, що Сі Цзіньпінь візьме свій там умовний Xiaomi і набере там плюс 7 та-та-та-та-та і скаже: Володя, остановись. Ну, от що він повинен отримати? Сполучені Штати повинні щось запропонувати таке велике. Тобто зараз ми виходимо на те, що домовленості повинні бути в першу чергу між Сполученими Штатами та Китаєм. Це те, що стосується України. Угу. Добре, якщо повертатися до військової справи, але тут же є і геополітика, але все одно давайте спробуємо пояснити. От Путін заявив, що Росія вважає себе вправі почати розробку і виробництво систем РСМД, ракет середньої і меншої дальності. Він підтвердив, що Росія готова відповісти дзеркально в разі розміщення американських ракет середньої і меншої дальності в будь-якому регіоні світу. Вбачаються якісь торги в цьому питанні, але про що вони можуть торгуватися і взагалі про що йде мова, якщо можна простими словами нашим глядачам пояснити, що це за історія?
Ну, про посилення ракетного озброєння, що Російська Федерація візьме на себе, ну, вірніше, що буде розробка ракет середньої дальності, та вірніше, більше 500 кілометрів, та, ну, до 2,5 тисяч кілометрів. Ну, окей, давайте так, згадаємо, в Радянському Союзі теж була така гонка озброєння з країнами Західної Європи, з Альянсом, НАТО, Сполученими Штатами, у ракетах, але у країн Заходу була одна велика-велика перевага над Радянським Союзом, яку совєти не могли подолати. Це протиракетна оборона. Якщо дуже-дуже банально, дуже-дуже просто пояснити, уявіть собі, дві людини стоять один напроти одного, однакової статури. У кожного з них є пістолет. Кожна з людей, так, оце Сполучені Штати, наприклад, та Радянський Союз. Кожен пістолет плюс-мінус однакової марки, однакових там характеристик. І в принципі стрільці однаково навчені, в принципі, сили рівні, так, ну плюс-мінус виглядає. Але якщо одна з сторін ще одягнута в шолом кевларовий, бронежилет, який захищає шию, груди, там пах. А у іншої сторони просто немає технології, як потворити шолом той бронежилет, то одразу перевага залишається за тією стороною, якою є велике таке озброєння, така система захисту. І цією системою була протиракетна оборона. Наприклад, система Петріот. Такої системи, аналогу у Російської, у Радянського Союзу, Російської Федерації, просто немає. І ось вся перевага заключалася саме в цій системі. Тому я думаю, що ця гонитва може закінчитися тим самим, що Російська Федерація може впертися в цю стіну протиракетної оборони. А хто взагалі от заважає росіянам? Вони ж, я так розумію, в цьому контексті можуть робити все, що завгодно. Ніякого контролю там в цьому питанні немає. Відповідно, це відкриває дуже багато маніпулятивних сторін. Ну, хто там по номіналу, воно там буде до 500 кілометрів, а по факту там гвинтик один підкрутять і все, вже на 700. Ну, я так думаю, що проблема в технологіях. Проблеми технології, які це мікроелектроніка. Ну, подивіться, навіть зараз ті ракети, якими вони ж бурляють по Україні, там безліч американських, німецьких технологій, мікроелектроніки, різних компонентів. Я думаю, що так, вони можуть це привозити, довозити, але з кожним разом все важче і важче. І складність підвезення цих ракет, не ракет, а компонентів цих ракет ускладнює, вірніше, розтягує в часі виготовлення, і знову вони впираються в те, що у країн Західної Європи є системи захисту цих ракет. У Російській Федерації такої системи посунутої немає. Навпаки, є знищення комплексу С-300, С-400, причому численні. Так, ще раз, ракети вони можуть зробити, але якщо прилетить у відповідь, чим збивати? Збивати вже майже немає чим. Угу. Трошки давайте в медійну і, знову ж таки, політичну сферу підемо. Сьогодні була новина, що Такер Карлсон заявив, що у нього є інтерв'ю Зеленського. В офісі президента України відповіли, що журналісту треба уважніше перевіряти свої джерела у ФСБ. Ну і ми з вами неодноразово говорили про медіаграмотність, про те, як аналізувати інформацію. Мені здалося достатньо доречно з вами і про це поговорити. Що ми побачили, по-перше, ну, як це взагалі виглядає, що Такер Карлсон записав інтерв'ю з президентом, не знаючи, що він його не записав, чи як це виглядає. Ну, а по-друге, ну, таке вже друге глобальне питання, а чому б ні? Чому б нашому президенту не піти на це інтерв'ю і не поспілкуватися, скажімо так, на ворожій території, не розповісти аудиторії цієї людини, що де насправді знаходиться правда, хто які кроки робить? Це, я впевнений, не буде виглядати як інтерв'ю Путіна Карлсон, тому що там не буде оцієї історичної справки з якогось там віку, розповідати, хто там народився, в якому році і так далі. Тому це буде конкретно по факту. Але тут же знову ж питання того, що ми йдемо на ворожу територію, відповідно, питання будуть максимально ворожі і висвітлюватись будуть під кутом, який потрібен саме їм.
А я, дивіться, перше, коли почув про цю історію, що президент дав ще до заперечення, то навпаки, я зрадів, що нарешті, це правильно, абсолютно правильно, якщо президент дав таке інтерв'ю. Потім вже з'явилося заперечення, але по факту ви праві абсолютно. Ще раз, Такер Карлсон, окей, він може приїхати до Києва, послухати сигнали повітряної тривоги. Звісно, за можливості, я розумію, що можливо, не захотів би відвідати місто Буча, відвідати, окей, центр Києва, подивитися на зруйновану російську техніку. Не хоче подивитися зруйновану російську техніку, подивитися на будівлі, яких досталі в Києві, які були зруйновані російськими шахедами, безпілотниками, або російською балістикою, або крилатими ракетами, і показати йому. І можна дати це інтерв'ю за єдиною умовою, що ані півсекунди не буде вирізано з цього інтерв'ю. От як воно є, так воно і запуститься в там до американських глядачів. Я вважаю, що на контрасті з Путіним, ви абсолютно слушно зауважили, воно виглядало б максимально позитивно для нас. Дійсно, там не було б а Рюріковичі, а Петр Перв, а Ленін, цього точно не було. Угу. Ну, я думаю, що можна навіть продумати більш детально ці умови і сказати, що от приїжджає як ведучий, ми запишемо на своє обладнання, ми вирішимо, куди це буде завантажено, так, щоб ми точно знали, що цей файл не буде оброблено якось, а ти як ведучий там задаш своє інтерв'ю, проведеш такий же формат, теж, в принципі, виключає якісь маніпуляції. Дивіться, я ви більше фахові в галузі журналістики, як воно виглядає. Як на мене, ще раз, тут профанський такий погляд, що якщо б була домовленість, що жодного втручання в вихідний матеріал або там те, що буде, не буде, то окей, будь-які питання, що хочете, скільки там, 30 питань, можемо заздалегідь їх не узгоджувати. Президент відповідає в режимі нон-стоп, в режимі там онлайн. Єдина умова – не різати. От як воно є, от з першої секунди до там, знаю, 4-ї години, от і все. І це запускається в ефір. От тоді, можливо, я думаю, це було б без проблем. Ви сказали, що Такер Карлсон може послухати сигнал повітряної тривоги. А Орбан послухав. Як ви думаєте, це сильно вплинуло? І тут, чому я піднімаю цю тему? Тому що вона має продовження. Він поїде в Росію. І виглядає, що, знаєте, якийсь місточок, можливо, якийсь там умовно обмін якимись програмами, і все це, знаєте, ще виходить паралельно з тим, що там журналіст Дмитро Гордон також озвучив якийсь певний інсайт, що росіяни возили документ якихось там умов в Сполучені Штати. Тут ми бачимо Орбан, який приїжджає в Україну, а потім з України буде їхати в Москву. Тобто щось таке, знаєте, відбувається цікаве. Можливо, це є такі перші ознаки там якоїсь такої човникової дипломатії, коли Орбан приїхав. Так, він не був тривалий час в Києві до цього, і взагалі побув, якщо не помиляюся, декілька годин і поїхав. Поки що важко сказати, з чим він поїхав. Вірніше, з чим він приїжджав і з чим він поїхав. Можливо, якісь відповіді на свої питання він отримав, не знаю, письмово або усно, і поїхав їх відвозити до Російської Федерації. Можливо, ми бачимо зараз формування певного такого посередника, який може переміщуватися між Росією, Україною та Європейським Союзом. І, можливо, це Віктор Орбан, він і є. Подивимося, як воно там складеться. Пане Іване, спасибі, що відповідали на мої запитання. Як завжди, все дуже цікаво. Дякую. Зрозуміло. Так. Бажаю вам гарного вечора. Дякую. Бережіться. До побачення. Дякую. До побачення. Навзаєм. Іван Ступа, колишній співробітник СБУ, долучався до нас. Ми проговорили основні теми, які стосуються саме і військового характеру, але більше в уклін саме геополітичного контексту. Тому що це абсолютно зрозуміло від того, що відбувається в геополітиці. Як каже наш президент, від тих рішень, які ухвалюються, дуже сильно залежить фронт, лінія фронту і, відповідно, супротив, який ми даємо у питаннях відбиття атак російських. Тож, відповідно, в цьому контексті дуже багато таких змінних речей, сторін, які впливають. Одна з сторін, про яку ми вже говорили з паном Іваном, це китайська сторона. Це Китай. Те, що вони роблять, начебто вони декларують дуже хорошу позицію за територіальну цілісність України, за мир у всьому
цьому світі за все хороше проти всього поганого, і дуже не люблять, коли їх приписують у питаннях допомоги Росії, відповідно, саме військової допомоги або якихось таких третьосторонніх речей, які в будь-якому разі впливають на військову ситуацію. Активно вони допомагають, хоча вони не дуже хочуть, щоб про це говорили, не дуже люблять і достатньо агресивно реагують на все це. Але, знову ж таки, продовжуючи цю історію, хотілося б розповісти цікаві новини, які то, в принципі, можна і показувати Китаю, і казати, а це що взагалі? От нардеп Костенко розповів про боєприпаси з китайськими іерогліфами на полі бою. Секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю виданню розповів про боєприпаси з китайськими іерогліфами, які з'явилися на полі бою, та як пояснює їх появу сам Китай. Дійсно були боєприпаси з китайськими іерогліфами, з північнокорейськими. Але ж питання не про те, ставилося питання, наскільки мені відомо, представникам Китаю, що це за боєприпаси? Ми знаємо, що весь світ, особливо великі країни, є експортерами зброї. І відповідь на це проста. Ми експортуємо для півсвіту, там є кінцеві споживачі, є люди, які перепродають цю зброю. Як вона потрапила в Росію, чи вони її купили в Африці, чи вони її купили в Європі, чи в Північній Кореї, ми не знаємо. Довести це досить складно. Але те, що такі боєприпаси були і є на полі бою, ми про це знаємо. Це якщо говорити про китайські, розповів Костенко в ефірі Радіо НВ. Ну, виходить так, що я не я, і хата не моя. Тобто десь там купили, хтось купив, а я взагалі-то не знаю. Ми можемо там щось продавати, якісь там свої боєприпаси, тому які, в принципі, до нас питання. І найстрашніше в цій історії те, що от точно таку ж відмазку слово в слово говорить будь-яка інша країна, ресурси якої з'являються на російській території і, відповідно, імплементуються в військову сферу. Ні для кого не секрет, що саме комплектуючі, які знаходяться там в Сполучених Штатах, в Ірландії, які там виготовляються, з'являються і в ракетах, і в військовому обладнанні російському, яке летить відповідно на нашу територію вбивати людей. Вони говорять теж саме, що ми це не поставляємо, ми просто виготовляємо якусь деталь, якийсь процесор, і просто відправляємо, продаємо, тому що так працює економіка, тому що ми можемо це зробити. Але в цьому контексті, звісно, у нас тоді постає питання, а що у нас з ООН, з тим, що ніколи знову, з якоюсь всесвітньою безпекою та взагалі нічого, тому що виходить, що все покупається, все продається, і робиться це максимально дуже дивно. Тобто, з одного боку, ви там продаєте, не відстежуєте, не вкладаєте гроші в те, щоб відстежувати, куди саме йдуть ці комплектуючі. З іншого боку, ви боретесь самі проти себе, тому що ваші деталі в цих російських ракетах, які летять на нашу територію, відбиваються вашими ж системами Patriot. І тому, що відбувається, можна поставити собі таке логічне абсолютно запитання. У березні 23-го року японське видання Кудо, посилаючись на джерела в американському уряді, повідомило, що Сполучені Штати вважають, що Росія використовує у війні проти України китайські боєприпаси. Тоді в МЗС Китаю заявили, що Пекін не відправляє Росії боєприпаси. У НАТО цього також не підтверджували. Ось і все. У березні 23-го року представник ГУР Міноборони України пан Андрій Юсов заявляв, що українська розвідка не може підтвердити, що Китай постачав зброю Росії. У квітні 23-му році видання Washington Post повідомляло, що Китай схвалив надання летальної військової допомоги Росії на початку 23-го року. За даними ВП, інформацію отримали завдяки прослуховуванням Російської служби зовнішньої розвідки. У документі з посиланням на розвіддані повідомляється, що за даними Російської служби зовнішньої розвідки Китай схвалив поставки зброї Росії під виглядом цивільних товарів. Джерело інформації служби зовнішньої розвідки не називається. 22 травня 2024 року міністр оборони Великої Британії Грант Шапс
звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання Росії летальної допомоги для використання у війні проти України. Посадовець заявив на конференції в Лондоні, що американська і британська оборонна розвідка мають докази того, що летальна допомога надходить зараз або надходитиме з Китаю до Росії та в Україну. Китайське МЗС 23 травня у відповідь заперечило заяву Шапса. Цитую: «Ми засуджуємо безпідставне і безвідповідальне очорнення Китаю британським політиком. Ми відзначили той факт, що ці зауваження британської сторони навіть не були підтримані її близьким союзником», сказав представник МЗС Ван Венбінь. 18 червня генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю заявляв, що Китай має понести відповідальність за підтримку війни Росії проти України. У МЗС Китаю відповідають закликами, закликали НАТО припинити перекладати провину. Ми бачимо, що боротьба в цьому контексті, вона триває, і вона достатньо жорстка. Вона проводиться на дипломатичному рівні з включенням в будь-якому разі спецслужб тої чи іншої країни. Говоримо ми про Велику Британію чи Сполучені Штати. А всі ці країни точно відстежують переміщення озброєння. Питання далі, вже коли ця папочка з інформацією передається нагору, питання стає абсолютно політичним. Чи потрібно це давати ходу цій справі, там, в якісь там міжнародні суди, якось притягувати Китай до відповідальності, чи можна на нього впливати? Ну, і в цьому питанні важкому геополітичному все ще ставимо три крапки. Ставимо ми їх і тому, що поки що наш ефірний час завершується, але ми продовжимо о 20:20, тож ви, друзі, не перемикайтесь.